Ініціатором зустрічі очільників новостворених в результаті адміністративної реформи територіальних громад, керівництва Полянської територіальної громади, представників сфери туризму, рестораторів та готельєрів виступила громадська організація «Сольва Прогрес». В основу цієї реформи покладена була польська модель. Їхній 20-річний досвід свідчить про те, що самі успішні громади були ті, де населення складало десь 40-45 тисяч, а віддаль між найвіддаленішими населеними пунктами була десь близько 45-50 кілометрів. От якраз цим критеріям і відповідає Свалява, Свалявщина, і якби вона могла би стати дуже успішною єдиною громадою. Поляска, Нелітинська, Полянська та Київська – це колишній Свалявський район, тому що взагалі в філософії нашої громадської організації Свалявський район, напевно, назавжди залишиться таким, яким він і був у своїй історії. Друга теза звучить – діалог влада-бізнес для ефективної роботи. Та третя теза – взаємодія влада-громадяни на різних рівнях, і це все стосується розвитку туризму та проєкту розвитку туризму. Всі запрошені на зустріч очільники ТГ розповіли про проблеми та потенціал їхніх територіальних громад. До прикладу, новоутворена Свалявська все змушена починати з чистого аркуша, адже більшість вже діючих туристичних об'єктів, які вважалися візитівками Свалявщини, відійшли до складу інших громад. Тобто ми маємо зараз чистий листочок і маємо якийсь певний потенціал. Певний потенціал – це наші гори, це наша природа, це наші мінеральні істочники, які є, наприклад, в основному потоків в селі Строєно. Це ті маленькі села, які є близько до Сваляви, це село Галичино і село Бистре. Є на сьогоднішній день ідея на базі тих істочників мінеральної води розробити маршрут. Кирицьківській громаді планують використовувати історичну спадщину. Йдеться про палац баронів Шенбергів. Окрім того, саме на території цієї громади знаходиться географічний центр Закарпаття. І це також є в планах використовувати як туристичний об'єкт. А от в селі Кушниця хочуть звести щось на кшталт старого села в Колочаві. Ми плануємо там поставити, у нас є вже план, ми склали з Кушницьку ініціативну групу, значить поставити так, як у Колочаві, вагон, і відновити потенціал тої Кушницької, яку називали Анця, значить цю відку залізної дороги, щоб теж буде приваблювати туриста. Проте для розвитку туризму потенціалу і бажання замало. Нерідко за них треба й поборотися. Туризм буде переживати в Закарпатті злом. Ви знаєте, єдиний регіон, де бастують за туризм, тобто це Львів, навіть не Одеса. Там жорстко вийшли і перекривали вулиці, били поліцію. Це означає, що у Львові дійсно туризм приносить гроші. Ні в Одесі, ні в Києві, бо якщо щось приносить гроші, то за це вб'ють. Тому що якщо ти забрав від мене бізнес, я буду до останнього битися за нього. Висновок, в Закарпатті за туризм в цьому році не билися. На зустрічі озвучили й головні проблеми галузі. Наприклад, йшлося про те, що залучити туриста на Закарпаття є чим, проте не завжди є чим втримати. В першу чергу підняли питання сервісу та невміння місцевих жителів спілкуватися з відвідувачами. Ще однією проблемою є надання туристичних послуг некомпетентними особами. Ці завдання розв'язати можна, переконані експерти з туризму. Головне – розробити стратегію та діяти спільно.